Одеський чорноморець у 10-му турі грав у Ковалівці Київської області проти місцевого «Колоса». Знову підопічні Юрія Мороза провели добротний за якістю матч. Багато комбінували, тримали швидкісний ритм гри, достатньо били в площину воріт, але позитивного результату знову досягти не вдалося. Рахунок відкрили господарі за максимально курйозних обставин. Моряки, здавалося, відбили атаку «Колоса», але м'яч від спини захисника одеситів відлетів прямо на ногу неприкритого Лисенка. Капітан господарів не без долі везіння вразив кут воріт Кучерука 1-0. Чорноморцю знадобилося трохи більше, ніж 10 хвилин, щоб відігратися. Затяжна атака призвела до того, що Вантух із лівого флангу прострілив у штрафний майданчик, звідки Смирний п'ятою переправив м'яч у ворота. Рахунок зрівнявся. До перерви і ковалівці, і одесити мали можливості вийти вперед, але минулося без голів. Активним видався початок другого тайму. Ось тільки якщо підопічні Юрія Мороза свої атаки до взяття воріт не довели, то «Колос» гольовим моментом скористався. Сичинава навісив з правого флангу у воротарський майданчик гостей, де ніхто не тримав Ренана. Точний удар головою в кут Кучерук виручити не зміг. Часу в одеського клубу було більше, ніж достатньо, але рахунок 2-1 не змінився. Чорноморець поки що не може покинути нижню частину таблиці.